Час зміцнення ніякого, ми вже наблюдаємо 2 години спокійствия. Що було до цього за ці 2 години? Наблюдали передвіження, наблюдали, коли вони запалювали в своїх спостережних пунктах. Оцей спостережний пункт 2 тижні тому поцілив снайпер бойовиків. Це сліди від куль. В 6:00 утра був прицільний вогонь. Скоріше всього, що снайпер. Почули, як кирпич посипався. У відповідь найманцям вогонь не відкривали. Не можемо засікти його одразу за секунду. Якщо по нас ведуть прицільний вогонь, то ми, в принципі, якби не відкриваємося, просто наблюдаємо і намагаємося зафіксувати конкретні позиції, з яких вони ведуть вогонь. До спостережного пункту ворога менше 100 метрів. Наразі прицільний вогонь по позиціях військових Збройних сил України окупанти не ведуть. Зараз наблюдається спокійствие. Бачимо, як вони укріпляються, чистять окопи, топлять, дежурять на своїх спостережних пунктах. Нагадаю, режим тиші на передовій почав діяти з 27 липня минулого року. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.